У Харкові перед Audi Q5 не встояла стіна банку. Подія сталася ввечері, тому, на щастя, нікого з працівників фінустанови в приміщенні не було. Некерована машина спочатку почала маневрувати дорогою, поки на повному ходу не врізалась у відділення банку. Коли приїхали на місце медики та поліцейські, побачили доволі незвичну картину. Там, де ще кілька годин до того приймали клієнтів, стояла розбита іномарка, а стіни ніби й не було. Водія, за словами поліцейських, одразу ж госпіталізували. Ще так, неозброєним оком було помітно, що в чоловіка тяжкі травми. Як виявилося згодом, струс мозку та забій грудної клітки. А що цікаво, поліцейські впізнали потерпілого. Кажуть, не так давно він вже потрапляв їм у поле зору. На даного громадянина в цьому 2017 році, саме в травні місяці, було складено адміністративні матеріали по двом статтям, а саме статті 130 керування транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. За рішенням суду одного з районів міста Харкова даного громадянина було позбавлено права керування строком на 1 рік. Чи був водій п'яним і цього разу, в поліції поки що не знають. Чекають результатів експертизи. Ну а в банку розпочали ремонт. Суму збитків не розголошують. А далі я підготував для вас просто шокуюче відео, яке лише за щасливим збігом обставин завершилося без жертв. Раджу вам морально підготуватися. Ось ці шокуючі кадри зафіксувала камера відеоспостереження в селі Крюківщина біля Києва. Позашляховик Міцубісі на шаленій швидкості вилетів з дороги і почав зносити стовпці, які стояли на узбіччі. А що найстрашніше, іномарка пролетіла в лічених сантиметрах від молодої жінки із дитячим візочком. Навіть припускати не хочеться, чим все це могло завершитися. Можливо, ви здивуєтесь, але після цього водій навіть не думав зупинятися і помчав далі по трасі. Щоправда, їздив недовго. Уже за кількасот метрів його зупинили поліцейські. Свідки ж, які бачили момент затримання, припускають, що порушник був у наркотичному сп'янінні. Проте цю версію мають підтвердити або ж спростувати фахівці. На трасі неподалік Маріуполя зазвичай дорога вільна, і там можна без проблем проїхати. Та лише не цього разу. Усе через масштабну аварію. Подивіться на це відео. В ДТП потрапило одразу 5 автомобілів, а все, як це часто буває, всього лиш через необдумані дії одного водія. За попередньою версією, винуватцем аварії став власник «Деуланос». Він спробував обігнати колону з 4 автомобілів, однак не впорався з керуванням і влетів у такий же «Деу». Машину відкинуло з дороги, і вона навік спалахнула. А в цей момент вже практично некерований «Ланос» по інерції протаранив ще 3 автомобілі. Учасники ДТП одразу ж кинулись на допомогу водію «Лануса», машина якого злетіла з дороги. Його палаючу автівку загасили своїми силами. Обійшлося без жертв. Найбільше постраждала одна із пасажирок. В жінки лікарі діагностували перелом ключиці. А вже невдовзі у Дніпрі посеред ночі їхав вулицею Юрія Савченка мікроавтобус «Рено». От тільки біда – водій був п'яним. Потрапив він у ДТП чи ні – це було лише питання часу. Свідки кажуть, бачили, що мікроавтобус почав петляти дорогою. Але водій і не думав гальмувати. Даремно. Машина в якийсь момент таки виїхала за межі проїжджої частини і врізалась у дерево. Воно від сильного удару не витримало і завалилося на бік. Не справился с управлением на колях, его занесло и врезался. А врезался, потому что у него состояние алкогольного опьянения не находился. 1,92 показал драйвер. Допустимая норма 0,2. На щастя для водія, мікроавтобус був оснащений подушками безпеки. Вони належно спрацювали, тому кермувальник хоча трохи й забився, але небезпеки для його життя це не несло жодної. Після ДТП чоловік ще кудись намагався телефонувати. Але все дарма. Ніхто, крім поліцейських, його слухати не хотів. Головне ж пам'ятайте, дорога легковажних не любить. Неважливо, чи ви водій, чи пішохід, завжди будьте обережними. Дотримуйтесь правил руху, слідкуйте за дорожньою ситуацією. Повірте, це може вберегти і вас, і оточуючих від непоправної біди.